є національного репозитарію академічних текстів. Він розроблений з метою надання вищим навчальним закладам і науковим установам технічних засобів для запровадження новітніх технологій щодо запобігання та виявлення академічного плагіату в наукових роботах, наукових, науково-педагогічних, педагогічних і інших працівників цих закладів і установ, а також здобувачів вищої освіти. Створення національного репозитарію академічних текстів допоможе автоматизувати процес виявлення академічного плагіату та забезпечить вищі навчальні заклади технічними можливостями для виконання вимог частини 3 статті 32 Закону України про вищу освіту. Це надзвичайно важливий етап нашої роботи по академічній чесності. І цей проєкт акту не потребує додаткових коштів з державного бюджету України. Фінансування створення національного репозитарію академічних текстів планується здійснити в межах загального обсягу бюджетних призначень, передбачених міністерством на цей рік. Проєкт акту погоджено без зауважень. Відбулося також його обговорення на комітеті. І частина зауважень, які були від Мін'юсту, враховані частково. Прошу підтримати. Дякую. Є пропозиція підтримати 5.12. Немає заперечень? Рішення прийнято. 5.3.